Шановні студенти, ви починаєте вивчати нову дисципліну «Аналіз господарської діяльності». Предметом вивчення курсу є дослідження причинно-наслідкових взаємозв'язків між господарськими явищами, без знання яких неможлива належна організація аналітичного процесу. Аналіз господарської діяльності відіграє важливу роль як на початкових етапах розробки стратегії функціонування підприємства, так і в процесі його поточної діяльності, оскільки саме аналіз слугує основою для розробки виважених управлінських рішень, сприяє їх всебічному обґрунтуванню, дає можливість вчасно виявити недоліки та попередити їх виникнення у майбутньому. Сьогодні в умовах нестабільного економічного середовища кожен суб'єкт господарювання прагне забезпечити собі ефективне функціонування та розвиток на ринку, займати провідне становище своєї діяльності, володіти значною часткою ринку, охоплювати широкий сегмент споживачів, мати хорошу репутацію, а відтак, як наслідок, отримувати високі прибутки. При цьому найбільш необхідним елементом для прийняття управлінських рішень є достовірна, корисна та своєчасна інформація. Таким чином, аналіз господарської діяльності підприємства в сучасних умовах господарювання має бути спрямований на дослідження і встановлення впливу чинників зовнішнього середовища на досягнення запланованих економічних та фінансових результатів, а також визначення потенційних можливостей суб'єкта господарювання в процесі реалізації власних завдань та досягнення стратегічних цілей. Ефективність його проведення залежить від методики і послідовності відповідних аналітичних процедур. Процес опанування курсу передбачає виконання запланованих видів тренажерів, практичних завдань та тестів. Курс включає два модулі, в яких зосереджено 11 тем. З метою закріплення отриманих знань запропоновані питання для самоперевірки. По кожній темі розміщено інформаційний блок. Для допуску до підсумкового контролю знань необхідно набрати не менше 60% балів за виконання завдань в кожному розділі. Тож бажаємо всім успіхів при вивченні курсу «Аналіз господарської діяльності».